окупованому Криму 18 серпня знову пролунали вибухи. Тепер бавовна дісталася півдня, а саме найбільшого ворожого аеродрому на півострові Бельбек. Він розташовується в окупованому Севастополі. Про вибухи на аеродромі Бельбек місцеві пабліки почали повідомляти о 22-й годині. Про кремлівське видання РІА Новості традиційно повідомило, що втрат немає, а їхнє ППО спрацювало успішно. Ввечері інформацію про вибухи на авіабазі в Бельбеку підтвердив радник глави ОП Олексій Арестович. Авіабаза Бельбек у Криму. Прильоти, прильоти. Повітряна тривога у Керчі. Повітряна тривога у Севастополі. Слідом за Арестовичем вибухи підтвердив одіозний терорист Гіркін. Раніше повідомляло, що на аеродромі може бути понад 40 одиниць винищувальної авіації ворога. Втім, скільки одиниць авіації було в момент вибуху, поки невідомо. У тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині 18 серпня ввечері пролунали потужні вибухи. Звуки так званих хлопків в районі Каховської ГЕС місцеві мешканці чули ввечері. Про це повідомляють херсонські телеграм-канали. Також зазначається, що нібито окупанти могли спробувати задіяти свою систему ППО. Проте потрапляння все ж є. Після вибухів у частині тимчасово окупованих населених пунктів Херсонщини зникла електрика. Ух ти! Ух ти! Нормально, все. Ух ти! Та нормально, все. Що ви мені? Чотири потужні авіаудари по скупченню ворога завдали наші повітряні сили, повідомляють у повітряному командуванні «Південь». Авіацією ЗСУ завдано 4 ударів по скупченню ворожої живої сили, озброєнню та техніці в Баштанському та Береславському районах. Українськими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 200 вогневих завдань, у тому числі з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжувати використовувати Каховський міст. Наразі підтверджені втрати ворога складають 73 загарбники, 3 танки, 4 пускові установки та 1 радіолокаційна станція до ЗРК С-300, 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, ще один склад боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Щонайменше 5 ракетних ударів по Харкову завдали рашисти сьогодні о 6-й ранку. Удари прийшлись по Київському, Немишлянському та Основ'янському районах міста. У Київському районі зруйновано будівлю одного із закладів вищої освіти. В Основ'янському – аграрну будівлю цивільного підприємства. У Немишлянському районі ракети влучили у 2 приватних будинки. Станом на ранок відомо про загиблу жінку. Вона була охоронцем в закладі освіти. У Печенігах у Чугуївському районі поранення отримав 68-річний чоловік. Нагадаємо, що 17 та 18 серпня у Харкові була оголошена жалоба за загиблими мешканцями гуртожитку для людей з вадами слуху, по яких росіяни вдарили ракетою «Іскандер». У Житомирі Служба безпеки України заблокувала масштабну схему продажу автомобілів, які ввозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, зловмисники незаконно продавали кросовери та джипи, які ввозили з-за кордону як гуманітарну допомогу нібито для військовослужбовців Сил оборони України. До організації схеми причетні 2 бізнесменів із Житомира і Бердичева. Для прикриття своїх оборудок фігуранти офіційно зареєстрували на підставну особу фіктивну благодійну організацію. Прикриваючись її документами, зловмисники возили в Україну транспортні засоби під виглядом гуманітарки. Після цього автомобілі з нульовим розмитненням вони продавали українським військовим та представникам місцевих волонтерських організацій, які допомагали бійцям тероборони і ЗСУ. Окупанти розпочинають відновлення будівлі драматичного театру в Маріуполі, де загинули сотні місцевих жителів. Про це повідомляє радник мера міста Петро Андрющенко. Напередодні стало відомо, що росіяни завезли перші металоконструкції для даху та укріплення. Завозять також нові смітники та лавочки. У сквері продовжиться демонтаж системи поливу, а от вкрадений унікальний дитячий майданчик замінили на переміщений із сусіднього двору. Місця своїх жорстоких злочинів росіяни тепер знімають на камеру та розповідають про свою доброту і велику місію.
Сполучені Штати Америки готують новий пакет військової допомоги Україні на 800 мільйонів доларів. Як повідомляє агенція Reuters, адміністрація президента Байдена може оголосити про новий транш допомоги вже сьогодні, у п'ятницю, 19 серпня. Водночас 20 високопоставлених американських військових та дипломатів закликали адміністрацію Байдена передати Україні ракети «Атакамс». Вони направили Байдену листа з такою пропозицією. Військові та дипломати вважають, що такі поставки можуть зірвати наступ Росії і потрібні для поразки військових цілей у Криму. Нагадаємо, що ракети «Атакамс» можуть бити на відстань до 300 кілометрів.